особливість цього рейтингу в тому, що на нього ми запросили і на нього приїхали найкращі, найпотужніші охоронні компанії на сьогоднішній день нашої держави. І на ньому представлена, я би так сказав, вітчизняна преса. Тобто у нас працюють і спеціалісти відомих засобів масової інформації, в тому числі представлена Національна спілка журналістів України, «Укртелефільм», який, до речі, став співзасновником нашого 13-го рейтингу. Якщо так глянути в історію, співзасновниками наших рейтингів минулих років були МЧС України, МВС України. А хто може претендувати, так би мовити, на оці трофеї, які лежать зараз на столі? І взагалі, от, які головні риси цих людей, яких ми сьогодні будемо відзначати? По-перше, це компанії, котрі працюють відкрито на вітчизняному ринку. Це компанії, котрі мають значні досягнення, котрі працюють уже не один рік і у котрих відзиваються позитивно. Звичайно ж, буде обов'язково і 14-й, і 15-й, бо друзі, партнери, колеги, всі, хто буває на наших заходах, кажуть з задоволенням, якщо вийде, переможемо і будемо боротися за перемогу, щоб бути учасником, номінантом наступних рейтингів. Ми вже, я не знаю скільки, 10 років сюди їздимо, і це вже рахується як життя. Тут важливо, не важливо, я думаю, що так не взяло оцінювати. А куди бізнес? Бізнес нікуди. Ми нужны, ми нужны і будемо нужны, скоріше всього так. По-перше, це обмін досвідом, це спілкування з колегами, це, скажімо так, це партнерство. Це навіть не конкуренція, це партнерство для того, щоб розуміти, які проблеми існують на ринку і що треба змінити, щоб послуга, яка доходить до кінцевого замовника, була якісна, була добротна, скажімо так. Відносно рейтингу, це досить така знаменна подія, вона все-таки визначає якісь наші певні досягнення, певні, можливо, прорахунки, ми підводимо підсумки, ми робимо аналіз, підводимо підсумки. Я думаю, що попадання в рейтинг – це результат нашої роботи, наших успіхів, і це достойне констатація того, що працюємо ми не зря, працюємо ми на благо України, працюємо ми для того, щоб привести в Україну цивілізовані стандарти, коли всі люди офіційно трудоустроєні, всі налоги сплачені, і ми сподіваємося, що так в скорому часі буде працювати вся страна. Вопрос к вашей очаровательной супруге. Вот вы сейчас держите своего мужа за руку. Насколько крепко это мужское плечо? Собираются, ну, будем говорить, киты охранного бизнеса, с которыми можно решать любые вопросы. Оці рейтинги, по-перше, це оцінка за професіоналізм. Височайший професіоналізм вашої роботи, тобто своєї роботи. А по-друге, оці зустрічі. Проходить якийсь певний час, і ти приходиш на рейтинг і зустрічаєшся з тими людьми, з якими не бачився там рік, два роки, півтора роки, пів року. І якісь у тебе завжди нове спілкування і нові відкриття.
Це я кажу про свої враження. Мені дуже приємно, що всі ви є, скільки старих, добрих облич, друзі. Потрясаюче просто. Я читаю, Петрович, ви не кидайте цю справу. Ви її продовжуєте отак, щоб так років до 80-ти, до 90-ти. Колись тоді вже в ті часи ми всі прийдемо на чайок, посидіть, поговорить. Немножко. А зараз, так сказати, словом, ми будемо починати. Дівчатам поталанило. Ті, які були, працювали в міліції, які не працювали, особливо тим, хто працював в міліції, поталанило тим, що вони знайшли себе. Тобто я зараз з багатьма з ними спілкувався, і вони в захваті від тієї роботи, від тієї користі, яку вони приносять до суспільству своєю роботою. Це десятки, якщо не сотні охоронних структур, які виконують цю роботу, забезпечують безпеку суб'єктів підприємницької діяльності, забезпечують охорону і об'єктів, і підприємств, юридичних осіб, і фізичних осіб. Це складна, нелегка робота, особливо зараз. І вони себе нормально знаходять. Я думаю, що якби не вони, то в державі було б важко, тому що громадський спокій, громадська безпека, вона залежить і від тих людей, які працюють. А їх, ну, десь за нашими підрахунками, півмільйона працює в державі. Ті, хто працюють і на підприємствах, і хто працює, просто створив свої охоронні структури. І це велика оця армія, вона працює на безпеку суспільства, на безпеку держави. По-перше, хочу подякувати організаторам цього прекрасного рейтингу. А по-друге, хочу вам сказати, дорогі колеги, по большому счету не важно, хто какое место, в какой номинации занял, кто победил, кто занял второе, либо третье место. Важно то, что мы с вами делаем нашу страну немножко безопаснее. Чтобы по нашим улицам могли свободно гулять наши дети, внуки.
чтобы наши жены, сестры, матери могли спокойно сходить в магазин за покупками. Вот это, наверное, самое главное, и за все это хочу вас всех поблагодарить.